26-річна Надія сидить на лікарняному підвіконні і годує 8-місячного сина. Попри молодий вік, жінка має 7 дітей. До медзакладу її привела лиха подія. Захворіли двоє доньок. Вони спали. Я встала перевертати старшу дочь. Коли я встала перевертати, то вона без сознання лежала. Так, коли я будила її, вона не просипалася. Визвали скору. Медики, що приїхали на виклик, виявили схожі симптоми у ще однієї дівчинки. В стані коми сестричок віком 3 та 6 рочків негайно ушпиталили. Під час реанімаційних заходів лікарі вжахнулися. У дітей – передозування наркотиками. На моїй практиці перший раз діти такого віку, маленького, з такою клінікою. Ми провели тест. Систему «Снайпер-10», но эта система работает по наличию наркотических веществ в моче. Там нашли карбодиазепины, морфий и марихуана. За кілька діб після отруєння дівчатка прийшли до тями. Нині стан маленьких пацієнток занепокоєнь у лікарів не викликає. Тим часом у поліції з'ясували, родина ромів, де виховуються дівчатка, неповна. Жодна дитина не відвідує ні навчальний заклад, ні дошкільний навчальний заклад. Мати має статус матері-одиначки, і з її слів вона в місяць отримує близько 8 000 гривень грошового забезпечення. Як наркотики потрапили в дитячі організми? Хто їх малечі дав? Рідні сестричок свою причетність до цього категорично заперечують. Мати і бабусі, які виховують даних дітей, причетність до вживання лікарських препаратів і наркотичних речовин не підтверджують. Слідство на даний час триває. В поліції кримінальне провадження кваліфікували як злісне невиконання матір'ю встановлених законом обов'язків по догляду за дітьми. Санкція статті передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі. Із Кривого Рога Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.